В Оксамитовий для Об'єднаних Арабських Еміратів туристичний сезон – це десятки кілометрів від столиці одного з еміратів – міжнародний аеропорт, названий на честь правлячої родини Дубаю – Аль-Мактум, з'їжджається цвіт світового авіабудівництва, щоб показати все найкраще, напрацьоване і вироблене за останні роки. Він не такий потужний, як Фарнборо під Лондоном, і не такий іменитий, як під Парижем Лібурже. Але за роки роботи, а це вже 15-й Дубай Ейр-шоу, авіасалон на регіоні серйозної ваги. А головне, сюди їдуть ті, кого цікавлять ринки Близького Сходу і хто має що запропонувати країнам з грошима. У центрі виставки гігант Airbus 380-800 – найбільший у світі двопалубний пасажирський літак в лівреї авіакомпанії Emirates і Alliance. Таких літаків вартістю майже 400 мільйонів доларів кожен. Перевізник закупив уже більше 100, а планує отримати понад 140. Тож компанії Airbus добре відомо, наскільки привабливий близькосхідний ринок. По сусідству з двопалубним гігантом на почесних центральних місцях два українських «Ани» – турбогвинтовий «Ан-132», створений спільно із Саудівською Аравією, та військово-транспортний «Ан-70». Новачок «Ан-132» на дубайській виставці вперше. Йому ще й року немає від дня викидки, а він уже активно подорожує за тисячі кілометрів від дому. Після Парижа та Саудівської Аравії турбогвинтовий Ан-132 прилетів до Дубай. Два роки тому на аналогічній виставці він ще демонструвався у вигляді авіамоделі. По-перше, це наш традиційний регіон, і ми надіємося, що якраз показуючи ці машини, ми зможемо заключити наші контракти і зможемо знайти тут наших партнерів, які будуть працювати з нами. Також ми плануємо підписати, далі поглибити співпрацю з нашими партнерами Саудівської Аравії. Представники Саудівської Аравії – найперші гості на новенькому «Ані». Партнер Антонова по проєкту – компанія «Такнія Аеронавтікс» щодо виставки активно розрекламувала машину в регіоні. Оцінити український літак ще малою делегацією приходить командувач військово-повітряних сил Саудівської Аравії. Літак дуже добре розроблений, в своєму класі. Усі відвідувачі сьогодні виявляли до нього неабиякий інтерес. Цей літак розроблений як легкий багатоцільовий транспортник. Ми відчуваємо, що експлуатанти та замовники зацікавлені в ньому, і літак має високий потенціал. Відходять, цікавляться дуже багато людей, так. Ну, значно більше, ніж в Парижі, я вам скажу, дійсно. Тому що це їхній регіон. У нього є все, щоб бути успішним саме на цьому ринку, запевняють пілоти. Причому в різних модифікаціях. Як транспортник, Ан-132 може перевозити понад 9 тонн вантажу. Нині на ринку вантажних перевезень королівства працює американський Геркулес Сі-130. Але він для них трошечки завеликий в тому плані, що у них категорія грузів, вони так багато не возять. Сі-130 – це там порядка 18 тонн груза бере. А вони кажуть, що ми другий раз літаємо там з двома ящичками по всій країні, там з двома тонами, розумієте? Їм вроді як Сі-130, ну вони його не використовують. 14 тисяч гривень стоїть, 14 тисяч доларів час польоту на Сі-130. Тож їм він такий великий не треба, їм треба щось трошечки менше, але з кращими характеристиками. І наш літачок якраз от то, що вони хочуть. Він може бути і медичним госпіталем, і швидко та комфортно доставляти до лікарень 27 людей. У цьому випадку вантажний відсік літака переобладнують у шпиталь, заповнюючи ношами. Як військово-транспортний літак, Ан-132 здатний десантувати в повітрі через рампу 46 десантників або перевозити на борту 75 бійців. У нас розміщено для увеличення кількості військовослужбовців на борту для транспортування. У нас розположено ще середній ряд сидінь, на якому можуть розполагатися військовослужбовці, і за счет цього ми можемо ввести 75 військовослужбовців, доставляти необхідні точки дислоцирування. В польоті рампа відкривається, вибирається, і можна десантувати.
парашютистов. Я думаю, что удобнее десантироваться через рампу, потому что не будет такого скоса потока, и парашютист будет уходить спокойно уже в воздух, а не будет идти, як вони говорять, читати закльопки по борту. А ще за потреби турбогвинтовий новачок може круто вписатися на потрібну злітно-посадкову смугу чи навіть непідготовлений майданчик. І цю перевагу нового літака, круту глісаду або захід на посадку по-афганськи пілоти демонструють у перший день роботи салону. Ми показуємо її характеристики, от можливості. Це, розумієте, ця крута глісада, це можливості застосування машини от саме у військовий час, коли у вас немає там оцих якихось далеких підходів, коли ви там здалека цілитеся. Ви повинні вийти на охороняємо аеродром, над ним знизитися по-бисенькому і сісти. Ну, на сленгі називається афганський звести захват. Також ми демонструємо стійкість, керованість, виходи з глибоких кренів, там повороти на горці. Прості глядачі дивляться просто на картинку, а фахівці вони оцінюють. Цей польот показав, що самоліт настільки надіжний, що йому все одно, скільки він буде стояти. Вот. Він отлично показав себе в польоті. Без неожиданості все було прекрасно. Це його перший цьогорічний підйом у небо. Красень Ан-70 нині єдиний у своєму роді. На авіавиставку в Дубай прилетів на прохання арабської сторони. І здійняв ажіотаж. Ви виділись, оторватися не можемо. Делегації йдуть одна практично за другою. Вже навіть вон в горлі пересох. Командувач військово-повітряних сил Єгипту, міністр оборони Об'єднаних Арабських Еміратів, військова делегація з Індонезії. Кого тільки не зустрічали на борту військово-транспортного літака. Машина досі не має конкурентів, пояснює ажіотаж Андрій Спасіба. Попытки тарити или как-то конкурировать с этим самолетом ничем не увенчались до сих пор. И я не думаю, что в ближайшее время кто-то сможет повторить характеристики этого самолета именно во взлетно-посадочным характеристикам. Фишка нашей фирмы в том, что мы проходим там, где проходят только танки. Вот. Мы не, грязи не боимся, так сказать. Поэтому все понимают, что как бы там не пытались топливно-экономическими задачами решить вопрос, конкурировать с нами. Но самое главное, что этот самолет делает ту работу, которую ни один самолет в мире выполнить не может. Прежде всего, мы можем перевозить 47 тонн груза, веса, полезной нагрузки. Мы, ну, так как самолет создавался для перевозки военной техники, то это вес основного боевого танка практически всех стран мира. Так вот, А-400, насколько мне известно, его перевести не может на то расстояние, на которое можем перевести мы. У нас длина разбега порядка 300 метров, а длина пробега 350 метров. Полоса нам нужна 600-650 метров. Для выполнения такой же задачи на самолете А-400 порядка 900 метров. Певне, саме тому у 2015-му Міністерство оборони Франції замовило 70-ті перевезення вантажу в Африку і назад. А не довірило цей політ і Airbus 400M, який уже тоді був на озброєнні французьких ВПС. Ми перевозили груз в Бангі, Чад і під Марсель. Результати цієї експедиції були більш ніж успішні і что показало, в общем-то, что мы большой конкурент для фирмы Airbus. И поэтому всякие всевозможные инсинуации, которые могут и есть по этому поводу, связаны тут же с этим как раз. Нині ця 70-ка – власність Міністерства оборони України, але літак оборонне відомство експлуатує спільно з Антоновим. Це так і називається – спільна комерційна експлуатація. Хоча цьогоріч Ан-70 до нинішнього польоту в Емірати нікуди не літав. Із лютого машина на регламентних роботах. Її продовжили ресурс до 25 років. Пілоти сподіваються, 70-ка житиме довше, бо вона і нині, через 20 років з дня випуску, суттєво випереджає час. Я не перестаю восхищаться самолетом. У такого самолета не может не быть будущего, потому что, еще раз говорю, это уникальный самолет. И авиационные специалисты давным-давно все это знают и понимают.
И поэтому мы через 20 лет все равно здесь и востребованы. Вчора ми бачили, як літак приземлився під кутом 30 градусів. Це було неймовірно. Це свідчить про дуже гарні можливості, як для військово-транспортного літака. Мухаммед Аяш – саудівський пілот-випробувач, серед перших сяде за кермо нового Ан-132. Він уже літав на ньому, щоправда, як інструктор-пасажир. Щоб опанувати нюанси керування транспортником, йому ще доведеться серйозно попрацювати. Екіпаж машини ніжно називає її дівчинкою. Він відповідає. Не він, а вона, я перепрошую. Машина, дівчинка. І дуже переймається за долю літака. Із березня вони вчать Ан-132 літати і входити, а головне виходити з надзвичайних режимів. На кшталт тих, що демонстрували глядачам. Машина надійна, слухняна і відгукується на всі їхні побажання, переконує Богдан Загорулько. На закиди про те, що літак не новий, а всього лише глибока модернізація популярного на Сході Ан-32, пілот спокійно відповідає. Всі літаки створені на базі літака братів Райт 13-го року. Питання в тому, що чому зберегли на назву 32, Антонов 132. Він просто, ми намагаємося зайняти ту ж нішу використання літака, що і була у літака Антонова 32. Насправді це не глибока модернізація, це заново зроблена машина. Жодної системи не лишилося, яка б не була перероблена. Економічніші двигуни, більша тонажність, переліт на дальші відстані. А головне – дешевша експлуатація. Від Ан-32 ця машина зберегла хіба здатність підійматися високо вгори і працювати в умовах високих температур. Традиційна фішка літаків Антонова – короткий зліт-посадка, притаманна і цьому перспективному новачку. Здесь канадские двигатели, но по своей мощности они не намного уступают. Они практически такая же мощность, как и на самолете Ан-32, и высотность такая же. За исключением, эти двигатели намного экономичнее. Що машина варта уваги і грошей, партнери із Саудівської Аравії визначилися ще до авіапоказу в Дубай. На початку жовтня керівництво королівства виділило землю під будівництво авіазаводу, де в майбутньому збиратимуть українські літаки. Наші партнери задоволені машиною. Я вам скажу друге, на початку жовтня королем Саудівської Аравії вже визначена територія під будівництво нового заводу Антонова. Уже виділено 25 гектарів землі. І він уже показав, що тут буде знаходитися завод Антонова по будівництву нашого літака Ан-132. Так що вже країна пішла вже вперед, вже визначилася з цією машиною. Не тільки з демонстратором, а вже з серійною машиною. Усні наміри королівства закріплюють на папері на виставці. Два меморандуми про кооперацію в серійному виробництві Ан-132 та заснування навчального центру «Антонов Академія» керівництво Антонова та «Татнія Аеронавтікс» підписують у другий день роботи авіашоу. Перший серійні 132-ї, каже керівник Антонова, збиратимуть в Україні, доки в Саудівській Аравії будують завод. Водночас в Антонов Академії, яку планують відкрити до середини 2018-го, готуватимуть спеціалістів, інженерний, технічний та робочий персонал, який в майбутньому працюватиме на Саудівському заводі. Ми зараз плануємо навчальні програми і ми визначаємо той перелік і та кваліфікація, яка потрібна нам сьогодні. Ми цей перелік, ці навчальні програми вийшлимо в Саудовську Аравію, вони подивляться, кого вони можуть направляти до нас. Ми будемо проводити навчання на наших виробничих майданчиках, наші кадри будуть займатися, і потім вони будуть вже переїжджати і працювати на своєму майданчику. Неможливо запустити серійне виробництво без належної підготовки кадрів. Тож підписання цього меморандуму – це важливий крок на шляху створення серійної Ан-132.
Руслан – це великий самоліт, великий конструктор. Компанія «Максимус» – один з найбільших вантажних авіаперевізників Близького Сходу, вже давно оцінила антонівські літаки. Більше десятиліття вона експлуатує надгабаритний «Руслан». І він практично ніколи не простоює без роботи, запевняє директор. Ми працюємо часто для правительства і в комерційній сфері, але основна грузка – це державна. Такий самоліт не має стояти на землі, він має завжди на воздух. На авіавиставку в Дубай керівники «Максимуса» прибули, щоб підписати з Антоновим контракт на технічне обслуговування та подальшу модернізацію свого роботяги Руслана. Вони, кажуть, готові купити і нові українські «Ани». Щойно літаки з'являться на ринку. «Ан-70» треба його випускати в громадський варіант, тому що він дуже хороший самоліт і він може бути дуже конкурентоспособний на А-400. Повірте мені, цей самоліт можна його випускати в мир. 300 самоліт, 200 самоліт точно. Ми готові купити, 3-4 – це точно. Якщо він буде в гражданській, буде сертифікований під ЯСовський сертифікат. Нині він один-єдиний у своєму роді. Літак-демонстратор, який за менш ніж рік у небі встиг підкорити і європейських глядачів, і азійських спеціалістів неймовірними віражами та захоплюючими посадками. Незабаром їх стане більше. Після принципових домовленостей про запуск Ан-132 в серію, Антонов та партнери почали перемовини з постачальниками комплектуючих. До зустрічі на авіасалоні з керівництвом канадської Pratt & Whitney, постачальником двигунів на новий Ан, несподівано доєднується його високість принц Саудівської Аравії. Є дуже багато цікавих версій цього літака Ан-132, але ми не говоритимемо про це публічно. Я бачу багато преси. Канадські двигуни, німецька система кондиціонування, заокеанське лобове скло. До іменитих партнерів проекту Ан-132 на цьому ж авіасалоні долучається американська компанія PPG, відомий виробник авіаційного скла. Цю угоду готували 2 роки, а підписали в один з бізнес-днів роботи виставки. І ви входите в нашу сім'ю. Машину уже з нетерпінням чекають на ринку, запевняє виконуючий обов'язки президента Антонова Олександр Кривоконь. І не лише Саудівська Аравія. 132-м серйозно зацікавилася Турецька Республіка. Проявляють інтерес і представники оборонного відомства Єгипту. Сьогодні є бачення вже замовлення там до десятка, до двадцятка, ну до 10-20 літаків. Сьогодні є вже бачення. Це регіональне замовлення. По-перше, ми бачили сьогодні, що дуже зацікавились повітряні сили Саудовської Аравії. Ми зустрічалися із командуючим ВС, замміністра оборони. Їм дуже цікава машина. Також ми провели перемовини із цивільними організаціями, які також потрібні ці літаки для перевезення людей, вантажу. Це цивільні організації, які займаються нафтогазовою, які працюють в нафтогазовій промисловості. Літак відвідали заступник міністра оборони Саудівської Аравії, заступник командувача штабу військово-повітряних сил. Вони уважно вивчили вантажну кабіну і кабіну пілотів і дійшли висновку, що цей літак є дуже привабливим. На жаль, наразі вони не можуть розголошувати кількість літаків до замовлення. Але я ще раз наголошую на тому, що замовником може бути не лише Саудівська Аравія, а й Турецька Республіка, військово-повітряні сили Єгипту, Малайзія, а також одна з країн Латинської Америки – Перу. Оцінити привабливість та унікальність Ан-132 потенційним замовникам усі 3 бізнес-дні Дубай Air Show допомагав екіпаж українських пілотів-випробувачів. Від того, що виробляла машина у небі, від розворотів на гірці до крутих посадок, на землі усіх захоплювало подих.